Президент України Петро Порошенко нагородив державними нагородами воїнів Національної гвардії України, які загинули в зоні антитерористичної операції. Серед відзначених і мешканець Великого Ключева Дмитро Кабалюк. Нагороду отримав у Києві батько. Про цю подію – далі у сюжеті. Дмитро Кабалюк з Великого Ключева одним із перших пішов воювати на Схід. Він був бійцем Національної гвардії України. Загинув під Іловайськом, коли його батальйон виходив з оточення. Президент України вирішив відзначити героя посмертно. Батько Дмитра отримав у столиці орден за мужність 3-го ступеня. Однак, каже, що ця нагорода ніколи не зможе замінити йому сина. Це нічого для мене, ці нагороди. Вони мені не потрібні, нагороди. Мені би був син живий, а мені їх взагалі не потрібно. У загиблого Дмитра залишилися діти та дружина, а тут у Великому Ключеві хворі батько та мати. Ненька навіть не змогла поїхати на нагородження, а батько чекає на путівку у санаторій. Родина вже встановила пам'ятник сину. Влада обіцяє повернути їм кошти за монумент. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».